роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму. Ірак вирішив відкликати свого посла з Тегерана після атаки на іракський регіон Курдистан. В ніч на 16 січня корпус вартових ісламської революції завдав ударів по цілях в Іраку та Сирії. Іранська сторона стверджувала, нібито балістичні ракети були використані для знищення шпигунських центрів та скупчень антиіранських терористичних угрупувань у регіоні. Зокрема, ціллю удару нібито була шпигунська штаб-квартира ізраїльського Моссаду в іракському Курдистані. Щонайменше 5 балістичних ракет влучили поблизу міжнародного аеропорту Ербіль. Незабаром він припинив роботу. Декілька вибухів пролунало також біля консульства США. Попередньо постраждалих серед американських військових немає. За останніми даними, загинули 5 людей. Ще 6 отримали поранення. Серед жертв – відомий бізнесмен Пешраф Дзеї та 4 членів його родини. Минулої ночі з сектору Гази по півдню Ізраїлю випустили більше 50 ракет. Вони летіли в бік міста Нетівот, приблизно за 15 кілометрів від кордону. За інформацією видання Times of Israel, щонайменше 20 ракет були перехоплені системою «Залізний купол». Інформації про постраждалих немає. Місцеві ЗМІ пишуть, це може бути найбільший ракетний обстріл за останні тижні. У ЄС зафіксували рекордну кількість нелегальних мігрантів. Впродовж 2023 року зовнішній кордон Європейського Союзу перетнули майже 400 тисяч людей. Це на 17% перевищує кількість нелегальних прибулих за 2022 рік і є найвищим показником з 2016 року. Про це повідомило агентство ЄС із захисту кордонів, посилаючись на попередні дані. Майже третина від усіх прибулих – сирійці. Зросла також кількість африканських мігрантів. Найпопулярнішим маршрутом було центральне середземномор'я.